Для оголошення результатів цього досліду на сцену запрошуються всі учасники. І всі разом ми звертаємо свій погляд до експертної комісії. Учасники, привітаємо ще раз наших учасників. Вельмишановне журі, ми очікуємо оцінки за конкурс «Моє фото». Конкурсант номер один – Елізабет Давидян. Всі журі 5 балів. Пікалова Елизавета Андріївна. Всі журі 5 балів. Заєць Олена Едуардівна. Всі журі 5 балів. Складові формули знайдені. Залишилось тільки підрахувати її рентабельність. І для цього експертна комісія залишає зал для підведення підсумків. А нас розважають кращі аматори 14 студентських мистецтв у фольклорно-етнографічному жанрі. Зустрічаємо аплодисментами дипломанта.